Майже на 2 мільйони гривень оштрафували водіїв тернопільські поліцейські за 100 днів роботи. Також за цей період було оформлено 128 протоколів за керування транспортним засобом в стані сп'яніння, а з них 4 під дією наркотичних речовин. За 100 днів роботи патрульна поліція Тернополя винесла понад 6 тисяч штрафів на суму 1 778 485 гривень за недотримання правил дорожнього руху. Порушники вже сплатили майже 1,5 мільйона. За період роботи патрульної поліції в Тернополі відстежується тенденція до збільшення звернення громадян на лінію 102. Тобто, відколи ми почали працювати, рівень довіри населення росте. Люди значно більше телефонують на лінію 102, хоча почастішали факти хибних повідомлень спецслужб. Тобто не всі люди розуміють і усвідомлюють, наскільки важливо телефонувати тільки по реальних підставах на лінію 102. Є люди, громадяни, які телефонують задля розваги. Таких громадян ми стараємось притягувати до відповідальності згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, хоча там штраф всього-навсього 51 гривня. Патрульні виявили 287 випадків розпиття алкогольних напоїв у заборонених законом місцях та 116 дрібного хуліганства. Було знайдено нами 14 осіб, які перебували в розшуку за кримінальні злочини. Дуже багато є правопорушень по громадському порядку, тобто 116-та – це дрібне хуліганство, 178-та – саме більше, саме основна проблема – це вживання спиртних напоїв. Дуже багато людей на підпитку, і не просто на підпитку, а своїми діями принижують людську гідність та мораль та вживають спиртні напої в громадських місцях. Це також шалена є проблема. За 100 днів роботи в нас складено 287 адмінматеріалів тільки по людях, які вживали або знаходились в нетверезому стані в громадському місці. Від початку роботи патрульна поліція евакуювала 71 транспортний засіб. Також ми евакуювали 71 транспортний засіб. В основному евакуація відбувалася по розшуку виконавчої служби і за сильне перешкоджання руху.